Всім привіт на каналі Тимур11ТВ. Сьогодні ми продовжимо читати Біблію. В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали історію, яка називається «Жертва Авраама». Сьогодні нас чекає історія, яка називається «Ревека». 127 років було Сарі, коли вона померла. Авраам ревно плакав її і вирішив поховати із шаною. Він купив ділянку на землі в одного чоловіка, що мешкав по сусідству і поховав Сару в печері, що була на тій землі. Так у роду Авраамові з'явилося місце для поховання в ханаанській землі, обіцяний Господом його нащадкам. І, до речі, я забув в початку відео показати щоденник за тиждень. От, тримайте, я розгортаю. От, дивіться, в середу зробив дев'ятку, десятку і ще одну десятку. І ще бонус в мене сьогодні. Вчителька з інформатики похвалила, що я дуже добре працював. Ну що, поїхали далі. Тим часом постарів і Авраам. І ось він доручив своєму рабу, щоб той вирушив у далеку дорогу на батьківщину Авраама, де мешкала родина його брата Нахора. Там раб мав вибрати дівчину і привести її за дружиною Ісакові. Раб присягнув, що ретельно виконує наказ. Він узяв 10 верблюдів і різні скарби свого пана і рушив до міста, де мешкали діти Нахора. І от якось увечері він зупинив своїх верблюдів біля криниці води для своїх верблюдів. І, до речі, ще в попередній серії ми для вас питаннячко задавали. Чи ви вірите в всякі п'ятниці, 13 і чорні дні? І мама написала, що не вірить. Ну що, поїхали. Посланець Авраамів здивувався. Він не міг повірити, що виконалося його прохання, звернене до Господа. «Як тебе звуть і чия ти дочка?» – запитав він дівчину. «Я Ревека, дочка Бетуїлова, сина Нахорову», – відповіла вона. Тоді раб дістав золоті оздоби і подарував їх їй. Ревека побігла додому розповісти про незвичайну подорожню. Він упав навколішки і подякував Господові, який не обминув свою ласкою Авраама й привів його посланця прямо додому на Хора. До речі, ще я зараз вам питаннячко таке придумав, бо мені от надсилаються всякі розсилки, вилічить алкоголіка, казіду, алкоголік в домі. Всякі ще кредити, банки. І от чи вам таке надсилається,
Пишіть цифру 1 або слово «да», якщо надсилається, або пишіть цифру 2 або слово «ні», якщо не надсилається. В наступній серії дізнаємось, за який варіант було більш голосів. А зараз ще, а я на ті от розсилки всі видаляю. Да, зараз поїхали. І ось до подорожнього вийшов брат Ревекки Лаван і запросив його додому. Там раб розповів про долю Авраама, про Сару та про Ісака, про те, навіщо його послали, та як знайшов Ревекку і попросив відпустити її Ісакові за дружину. Батько і брат Ревекку відповідали: якщо тебе привів до нас Господь, то хіба ми можемо тобі відмовити? Бери Ревекку, нехай вона буде за дружину синові твого пана. Посланець обдарував родину дівчини багатими подарунками і поспішив разом із Ревеккою у зворотну дорогу. Коли вони підходили до володінь Авраамових, Ревекка побачила Ісака, котрий вийшов у поле. Вона злізла з верблюда й запитала: хто цей чоловік? Що йде нам зустріч? Це Ісак, мій пан, відповів раб. Коли Ісак наблизився, раб переповів йому, як він знайшов дівчину, призначену йому за дружину. Ісак побачив, яка вона гарна, і покохав її. А от що було далі? Ми з вами дізнаємось в наступній серії. В наступній серії нас чекає Ісав та Яків. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тиму11 ТВ. До побачення!